важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим, Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Кляті східці. Вже ноги не ходять. Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на шостому десятку? Я так думав, доки не спробував Геровітал. Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу. Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль. Холодне повітря – біль. Солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалот Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалот Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалот Сенситив – надійний захист від болю. Дивіться одну четверту Ліги Чемпіонів. Матчі Ман-Сіті проти Баварії та Реала проти Челсі. Найгучніші поєдинки ексклюзивно на Мегого. О, картоплі нема. Принесеш? А вже ж. А сина щось прихопила. Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов встаєш до роботи. Мазь живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Опа. Живокост повертає. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках «Аптека Доброго дня» та «Один соціальна аптека». Мазь живокостом 100 грамів зі знижкою 20%. Державний департамент США офіційно визнав українські ЗМІ частково вільними. У своєму щорічному звіті Державний департамент США засудив відключення трьох українських телеканалів із цифрової мережі Т2. Рік тому «Еспресо» незаконно вимкнули з цифрової мережі Т2. Без причин, без пояснень. Ніхто не взяв на себе відповідальність за наше відключення. Не пояснив, чому ми не можемо мовити. Та головне, коли нас повернуть в цифровий ефір. «Еспресо» продовжує працювати задля перемоги України. Ми не зрадили наших глядачів. Наші журналісти стають лауреатами державних премій та нагород. Віталій Портнюков став лауреатом Шевченківської премії. Б'янка Залевська нагороджена орденом княгині Ольги. «Еспресо» цитують найвпливовіші світові ЗМІ. Ми продовжуємо документувати злочини Росії проти України та боротися із ворожою пропагандою. Свобода слова – одна з головних вимог членства України в ЄС. І не може бути обмежена навіть під час війни. Ну, послухайте, чи є свобода слова в країні, де незалежні мас-медіа позбавлені мовлення? Влада має виправити свої помилки та не зашкодити євроінтеграції України. Вимагаємо повернути «Еспресо» в цифровий ефір. Окей, давай! В цих ситуаціях головне завжди тримати фланг, бо